Ці символи запрещені. Шановні, відійдіть. Ну, добре, і вдягніть маску, будь ласка. Шановні, відійдіть від мене. Це раз. А ви знаєте, що ці символи заборонені? Ким давайте... заборонені? Законом України. Ви знаєте, що багато... Це Вафен СС, голова мертва дивізії СС. Давайте знаєте, викликати що... поліцію. Шановні, ви знаєте, що цей символ використовують чорні козаки? Будь ласка, не знімайте мене. Коли, оцей? Да. Чорні козаки... Як вас звати? Не важливо, як мене звати. Мене звати Володимир. Да, неприємно познайомитися з вами, Володимир. Мені теж, так неприємно, капець. Да, мені теж. Угу. Мета вашого звернення до мене. Порушення закону України, викликати поліцію. Викликайте, я піду. Ви куди підете? Від поліції? Ні, ну ви стоїте, скажете, викликайте поліцію. Викликайте, чекайте, я пішов. Ні, я що з вами питання? Піду. Надо ж сказати поліції, де ви. Да? Та ладно, я не буду викликати. Хорошо, давай побалакаємо, тому що це ваш друг, ні? Хорошо, мені з вами балакати. Ну ти ж повинен знати, що це заборонений символ. А що він означає? Це перший, другий? Розкажи, будь ласка. Розкажіть, це раз. Розкажіть. Да, два. Будь ласка. На підставі чого я маю вам щось розказувати, пояснювати. Це інформація є в відкритому доступі. Добре, я не взяв своє посвідчення журналіста. На жаль. На жаль. Я знаю, що це в відкритому доступі. В тому та й справа, що це нацистські символи заборонені законом України. Оце, в першу чергу. А оцей заборонений? Мертва голова. Цей не заборонений, але цей заборонений, фактично. Ви погодні, що цей символ заборонений законом України? Без поняття. Давайте викликати поліцію, хай вони з'ясують. Я журналіст. Ну, не можу. Громадянин просто. А посвідчення покажи. Та нема. Ну, є посвідчення. Інваліда від дитинства. А що ти піздиш тоді, що ти журналіст? Ну, не взяв з собою, так. Да. Тебе челюсть йобнуть или куда-то в другое место? Нікуди не можна бити, ні. Не, говори, челюсть йобнуть или куда? В живот. В живот? Ну, лучше не надо. Я інвалід. А що ти доебался тоді? Тому що я считаю, що це неправильно. Сотрись нахуй, поламаю зараз. Евгений Миколаевич, дякую. Викликав чоловік, сказав, що у вас сталося спочатку конфлікт. Який конфлікт? Він до мене безпідставно підійшов. Ну, я його сторону вислухав, зараз готував. Да, ну, підійшов і конфлікт, так. Да. Ну, підійшов, значить, спочатку конфлікт, потім це переросло, що ви йому погрожували. Я йому погрожував? Не він, тобто, він не погрожував, погрожував його товариш. Цей, правильно? Цей порушував закон, він зняв маркировку порушення закону, бачите? Він признався, що це незаконно. Хто признався? Ніхто, мені так здалося. Хто признався, що не забрали? Слушайте, ну, чоловік какой-то не очень в себе, він щось пристає, ходить на вулиці, щось. Ви, оце які знаки, дивізії, щось таке мило, непонятно що. Смотрите, ну даже... Тому я не розумію, чим він займається і хто такий. Навіть якщо ви вважаєте, що він щось там говорить не так, як потрібно, то ніхто не дає вам право ображати чоловіка. А хто вам сказав, що йому хтось ображав? Ми говорили, отойди просто і все. Відео я слышала. Ну, да, и видела. Так, правильно, ему ніхто не дав права подходить и, допустим, приставить ко мне, к моему сыну, правильно? К вашему сыну подошел бы кто-то, а что бы говорили? Не заставлял, ну, вы все правильно, ну, вы же весь конфликт зафиксирован, простите. Вы могли, в принципе... Нет, хорошо, это провокаторы или что это такое? Ну, не пойду же громадянин, понимаете? Нет, у нас стоп. Не, стоп. Какое-то преступление происходило или что? Да. Давайте куда-то отойдем, чтобы цирк не устраивать на этом. Ну, так, давайте отойдем. В данный момент просто конфликт в том, что звучали угрозы в адрес человека с ваших уст. Смотрите, он к моему ребенку подошел. І все. Угрози, які він порушував. Запись должна в нього бути, как бы, санкції прокурора на носії. Это не приймається нікуди. Смотрите, у нас свободна страна і свободний доступ, і ми можемо забирати. А ви знаєте, що у вас незаконні символи? Так, ви його сховали зараз. У вас його нема. Ну, от що. Ну, смотрите, он, во-первых, подошел без маски.
Я водил маску. Поэтому давайте маски тоже оденем. По поводу масок на улице, мы не в общественном месте, не в закрытом помещении. Да, вот, кстати. Поэтому можно находиться без маски. Так, можете, а я не одевать. Слышу, громадские... Желтая зона, не червоная. Вы почитайте то, что прописано именно за маски. Ну хорошо, смотрите, местах, человек вот может подходить, приставать, что-то морочить голову. Якщо порушується законодавство України, може підходити і казати, що це порушується закон. Ви проводили експертизу чи що? Та я експерт з цих питань. Будь ласка. Стоп. Ну це мої для слова. Для того, щоб определяти, де порушується, де не порушується, треба висновок експерта. Правильно? І ось фіксуючі органи і експерти, які захищають, які вони не експерти. Фіксуючи злочину, коли були погрози. Ну, челюсть або в живіт. Послушай, була погроза в челюсть. Бо челюсть або в живіт, була погроза. Блаженний. По тебе видно, що у тебе нету там особо денег. Да? Ти хочеш провоцировать людей, щоб тебе дали в рожу, і щоб ти потім заяву забрати. Ні, ні. Ми можемо зараз... Ні, так да. Ви розумієте, зачем? От вас мне достаточно будет просто извинений. Если от вас извинения здесь будут, заявлений не будет. Смотрите, здесь и сейчас мы этот решим. Вопрос с вами можем. А там напишем заявление. Зарабатывать деньги вашими руками. Никто не говорит за ничего. Так видите, что он пытается делать. Суть проблемы. Вызов нам лично на линию 102. Вызов пришел, чтобы угрожать физической расправой. Правильно, я говорю, отойди отсюда, или получишь сейчас в рожу, и все. Ну. Все, человек. А я не имею права говорить, отойди от меня. Или мне бить его сразу надо. Бить нельзя, вы же понимаете. О, я предупредил, отойди от меня. Смотрите, по данному факту вы будете писать заявление? Я подумаю, если он извинится сейчас. Ну, сейчас в данный момент. Сейчас давайте. Либо... Никто не будет выбачаться. Доброе, давайте не будем. Доброе. Эмоции, да, не нужно. Доброе. Это того не стоит. Если вы хотите написать заявление, мы можем написать заявление возле машины. У нас есть бланки. От вас, если у вас есть желание и возможность, конечно, мы тоже написать, пожалуйста, нам пояснение по данному бы... факту, чтобы мы могли выслушать вашу сторону конфликта и вашу дальнейшую. Смотрите, я стою, звоню, занимаюсь своими делами. Это мой сын, ему 15 лет. Смотрю, какой-то подходит мужик, начинает грузить моего ребенка. Какая моя реакция должна быть? Я подхожу, говорю, что ты хочешь? Я журналист. Я говорю, покажи посвящение. Я не взял с собой. Я говорю, что ты хочешь, иди отсюда, бо сейчас клепануть тебя вообще. Ребенку 15 лет. Ну, я что, как я должен реагировать, я понять не могу. Я должен ему поцеловать его, обнять, что он прислал. Может, это педофил какой-то сраный. Не, давайте. Не, так откуда я знаю? Ты педофил? Не, ты что-то похож на педофила. Алло. У меня двое детей маленьких. Двое детей. Який? Ты уже рассказывал. Валентин. Нет, смотрите, я сам журналист. Без я просто... проблем, я вообще не против. Давайте подойдем, смотрите, к машине. Он начал... Мы под бумагу. Давайте, я вас услышала. Вашу зафиксуем, я вас услышала, я поняла ваше. Давайте все на бумагу изложим, зафиксируем, мы передадим это все в райотдел. Ясно, я с двух. Ваша для... сторона, ваша да. сторона. Чтобы вот. Не было мы тогда потому, будем это, стоять, смотрите, да, это просто ваше слово против вашего слова. Вы извиняться не хотите, вы считаете вы правы, вы считаете вы правы. Мы соблюдаем нейтралитет. Мы не можем принимать вашу сторону. Смотрите, его сторону. Смотрите, пускай он пишет, что хочет, например. Вот. Он пристал, он подошел к ребенку, что-то начал его грузить. Я ему говорю, отойди отсюда, потому что сейчас получишь. Все, он отошел. Все, какие вопросы ко мне вообще? Вопросов нет. Вот давайте вы это и изложим. Не-не-не, ко мне сейчас есть вопрос? Это якщо... Секундочку, зараз. Есть ко мне вопрос? Так, я скажу. Якщо вы имеете желание, надайте пояснення. Якщо я не маю, якщо я не маю, ви не несете відповідальність від Мінкової дачі пояснень проти себе, щодо своєї сім'ї, коло яких визначено закон. Все, ви можете згідно цієї статті. Просто можемо тут попрощатися з вами, зустрітися потом колись. Чому запропонували надати пояснення? Ти хочеш, стоп. Ти опять хочеш зустрітися? Так. Ви ж не хочете зараз звинятися. Ви бачите? Вы видите? Это реально педофил какой-то ненормальный. Нет, с вами я хочу встретиться. Нет, так вот мне жена говорила. А со мной не хочешь встретиться? Нет. Давайте без маски встретимся. Без маски? Мирная обстановка. Она мне только вчера говорила, да. Какой-то ненормальный нападает так на девочек. Так его уже там опросили до него. Не-не-не, вы знаете, что нападает? Вот в центре где-то на женщин нападает. Ну, за мной знаю, вчера и какие-то такие подобные ходы. Его уже опросили, его уже личность установили, это не это. Можете быть, в этом плане можете быть спокойны. Нет, так посмотрите. Ну, все, мы расходимся. О, чувак блаженный какой-то. Ну, давайте. Ты хотел, что? А ну, не, сейчас, секундочку, смотрите. Ты что хотел?
за счет полиции героя включил, да? И начал тут качать что-то, права, сразу к ребенку подошел, начал что-то мурыжить ему. Да ему не видно, что он ребенок. Потом ты пришел, типа, включил он героя, потому что ты с полиции уже, да? Но я героя когда не включал ни первый раз, ни второй. Я сейчас тебя крикнул, ты стерся очень быстро. Конечно. Зачем мне вас ввергать еще и в тяжкие телесные? Как вы зачем? Бы тогда так больше ты не... Ты же провокатор. Нет. Ты нет. Зачем провокатор? Потому что его символ, он провоцировал мужчины, конфликт с символом, запрещенным в Украине. Это мертвая голова СС-дивизии танковой четверки. Ты сам мертвая постарали, голова. Только на не да, давайте не будем этот. Ну, хотите писать заявление, вот пойдем. Вот это, что он достал за вот эту штуку, это что? Вообще? До свидания. Ну, если вы хотите, можете. Нет, смотри, заявление. Еще раз я тебя увижу. Ви лучше не смотри, чтобы тебя не видели. Ні, ну, дивіться, у нього немає доказів, що дивіться, у мене є щось, немає. То, що у нього на відео, це він мог нам змонтувати чи ще щось робити. Якщо б він підійшов на касету зняв, то інше питання, це в суді можна. А оце немає жодного цього. Ми не оцінюємо саме відео, ми не оцінюємо. Ми повинні були відреагувати, ми поспілкувалися з вами, поспілкувалися з заявником. Зараз він виявляє бажання писати заяву пояснення. Ми це фіксуємо. Далі передаємо все до райвідділку, райвідділок слідчі участкових, хто буде цим займатися, він буде вже далі проводити перевірку. Ми цим не займаємося. Я розумію, що це ваша робота, до вас наша робота завершена. Я вас прекрасно в цьому розумію. Батько надавати пояснення відмовився, нам цього достатньо. Ми відбираємо від людини і все. Так, ви відвезіть дурку. Давайте. Тому що він такий якийсь. Валінь, ну це суб'єктивні твердження. Да, так, це суб'єктивне мнення. Оставте його при собі, всього доброго, до свидання. І можете його перевірити, бо я вчора о 8 годині вертався з тренування, і от щось схожа людина, така ходила зі мною в темному перевулку. Будь ласка, можете? Подивитися. Ми все перевіримо. Да. Вам треба було фіксувати дану подію також через лінію 102, щоб ми зразу на це реагували. Ну, просто проходить час. Погано ви воспитуєте свого сина. СС – це смерть. Пішіть.